Давай, давай щось почитаємо. Хорошо. На перший погляд, цей кучерявий хлопчик нічим не відрізняється від своїх однолітків. Ходить до школи, допомагає мамі по господарству, читає казки та грається машинками. Єдина відмінність – він титулований принц. Це корона. Я її переміг. Що вона означає? Вона означає, що я принц світу. Ось така вона. Головну прикрасу шестирічний Давид Власко привіз днями з Туреччини, де переміг в міжнародному конкурсі краси і талантів «Little Princess 2017». Це лента, яку мені подарили на конкурсі, коли я переміг. Для того, щоб гідно представити свою країну за кордоном, мало лише вміти дефілювати та гарно посміхатись, каже малюк. За кілька місяців йому довелося панувати хіп-хоп, переміряти багато різного вбрання, а також підготувати солодкі подарунки своїм суперникам. А ще спробував себе актором, знявся у відеоролику і сам його озвучив. Моя казка була про принца. Маленького хлопчика, але дуже сміливого. Я безмежно щаслива, тому що ми не знаємо, що таке програвати. Як і всі 35 учасників конкурсу, в Туреччині він щоденно годинами репетирував, брав участь у фотосесіях, а в проміжках між підготовкою до конкурсу виходив в море на яхті, катався верхи на конях та хлюпався у морі. Встиг навіть закохатись. Ні-а. Ну розкажи. Ні-а. Ну хоч як звуть. Ну вона ж про тебе розказувала вчора. Настя. Інна каже, її син дуже любить конкурси та змагання. Після кожного стає більше впевненим в своїх силах. А головне, у нього з'явилось багато нових друзів. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».